Ми сподівалися сісти на потяг Львів-Пшемишль. Сказали, що пустили додаткові, що беруть всіх без квитків. Ми приїхали, але жодного потягу сьогодні не було. На пероні вкрай небезпечно, тому що натовп такий. Я залишила зараз своїх батьків, які були в евакуації під час Другої світової війни. Моя мама втратила батька на війні, свого рідного брата. Що сказати, вони зараз там під Києвом в мене. В Бориспільському районі, просто на дачі, там літній будиночок. Дочка вчилася в Польщі, вона там хоче, далі може працювати. Ми їдемо з нею зараз. Це я, мама, син, дочка, і це наша собачка. Втомився дуже. Дякую, звати? Барні. Так несподівано стаємо біженцями. У нас утворився координаційний центр, який допомагає людям не розгубитися тут і зорієнтуватися, куди можна піти, чи поїсти, чи попити, чи переночувати. Це моя дочка, а це моя, дасть Бог, майбутня невістка, а це мій зять. Ми вдома приготували і привезли макарон. Де є ще макарон? Поки в нас спокійніше, як будь-де, ми можемо чи можемо допомогти. Ми спимо спокійніше, ніж ті люди, які лишили свої домівки. Дуже страшно лишити свою хату і десь їхати. Дуже страшно. То, що все життя до чогось дороблялися і в один день лишити, то дуже важко. Agrarian University, Біла Церква. Біла Церква? Yeah, Біла Церква, yeah. Тож зараз ви намагаєтеся виїхати куди? У Польщу? В Угорщину? Сподіваюся, зможу виїхати в Польщу, де я, напевне, буду у безпеці. І потім, напевне, якщо війська відведуть, я зможу повернутися сюди вчитися і надалі. Бо Україна – чудове місце для життя. Хочу сказати українцям, ви не повинні втрачати надію, все буде гаразд. А росіянам хочу сказати, звертайтеся до свого уряду і війська, щоб зупинити цю війну, бо всі у світі будуть втягнуті. Володимире Путін, зупиніться! Життя мають значення!